Час новин на телеканалі АТР. 19 грудня – це 1026-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Ескандер Меметов. У цьому випуску. Приватбанк став державним. Ми вдаємося до безпрецедентного рішення його переходу в 100% державну власність. У Чернігові згадали події окупації Криму. Це є якраз знизу і підкріплення політики, і застереження політикам. У Києві провели фотовиставку про нинішнє положення кримських татар. Внимание здесь уделяется факту похищения и убийства людей в оккупированном Крыму. Приватбанк переходить в повну власність держави. Це рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Держава в особі Міністерства фінансів стане власником 100% акцій Приватбанку і гарантує безперебійну роботу і збереження коштів клієнтів банку. Націоналізація проходить в координації з міжнародними фінансовими організаціями та за їхньої підтримки. Кабінет міністрів та Рада нацбезпеки та оборони України зібралися проти ночі, аби націоналізувати Приватбанк. Повідомлення з'явилися близько опівночі. Зранку з заявами виступили міністр фінансів Олександр Данилюк та голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. За її словами, акціонери написали лист до Кабміну та самі попросили націоналізувати Приватбанк. Цим листом акціонери зобов'язалися реструктуризувати кредити, надані банком юридичним особам з урахуванням вимог Національного банку, і зобов'язуються вони зробити це до 1 липня 2017 року. Директор з інформаційних технологій Приватбанку Дмитро Дубілет назвав новину про націоналізацію несподіванкою. Однак запевнив, банк працюватиме в стандартному режимі. Олександр Дубілет, котрий був головою правління Приватбанку, запевнив, фізичні особи проблем не відчують. Однак будуть незручності у юридичних осіб. Каже, щодня з рахунків знімають по 2 мільярди гривень. Управление как можно более безболезненным и естественным. Ну, конечно, бесшовным совсем сделать его не получится. Вот. Да, у нас и опыта такого нет, и не только у нас. Но мы постараемся, чтобы это прошло почти бесшовно. Міністр фінансів Олександр Данилюк вже заявив, після стабілізації Приватбанку держава його продасть. А поки, щоб вивести Приват зі скрути, у менеджмент візьмуть професіоналів, а також переведуть туди зарплати працівників Міністерства фінансів. Взявся пояснювати, чому націоналізували Приватбанк і президент Петро Порошенко. Записав спеціальне відеозвернення. Дорогі співвітчизники, в ситуації, що склалася, влада ухвалила єдине правильне рятівне рішення – зберегти ваші гроші та примножити їх в успішному банку. Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей. Ми об'їхали кілька відділень Приватбанків у Києві. Ажіотажу там не спостерігали. Люди знімають з банкоматів пенсії та зарплати. Кажуть, проблем з цим немає. Я не переживаю. А что я должна переживать по поводу национализации банка? Чем для меня это плохо? Ничем. У меня не настолько большой вклад, чтобы я переживала по этому поводу. Новим головою правління Приватбанку став Олександр Шлапак, колишній міністр економіки в уряді Арсенія Яценюка. Націоналізацію Приватбанку вже привітав Міжнародний валютний фонд та Євросоюз. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, «Заман», АТР. Ініціаторами заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму були учасники проросійського мітингу. Про це заявив адвокат Ніколай Полозов, який захищає заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Судячи з фотографій, зроблених у той день, провокаторами тисняви стали учасники проросійського мітингу на чолі з окупаційним головою Криму Сергієм Аксьоновим. Головним підозрюваним у справі масових заворушень 26 лютого 2014 року окупаційна влада вважає заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. В это же время мы наблюдали, во внутреннем дворе находился Сергей Аксьонов вместе со своими телохранителями и участниками пророссийского митинга. Возле Сергея Аксьонова началась первая провокация, впоследствии она переросла в драку. Участники пророссийского митинга били ногами в лица своих оппонентов, это тоже отчетливо видно на фотографиях.
Кримський окупаційний суд відхилив клопотання захисту заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умерова. Адвокати намагалися оскаржити відмову слідчого ФСБ надати копію висновку лінгвістичної експертизи. Цей висновок – головний аргумент звинувачення. 12 травня ФСБ порушила проти Умерова кримінальну справу за нібито заклик в ефірі телеканалу АТР до порушення територіальної цілісності Росії. Сам Ільмі Умеров заявляв, що його вислів в телепередачі неправильно переклали. Уголовно-процессуальный кодекс не запрещает следователю выдавать такие копии таких экспертиз, но все-таки лишь для того, чтобы нам хоть как-то причинить препятствия в осуществлении полной и всесторонней защиты, нам не выдают такие копии. Это уже сложившаяся практика на территории Республики Крым. У Санкт-Петербурзі провели акції протесту щодо порушень прав людини в окупованому Криму. На плакатах заклики підтримати адвоката Ніколая Полозова, якого окупаційні слідчі намагаються вивести зі справи заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Серія одиночних пікетів пройшла в рамках безстрокової акції «Стратегія-18». Щомісяця, 18 числа, активісти виходять на вулиці Санкт-Петербургу для поодиноких пікетів проти безчинств окупаційної влади у Криму. 18 травня 1944-го кримських татар депортували з півострова. Україна додасть до списку санкцій, причетних до політрепресій у Криму. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Наразі у Міністерстві закордонних справ України готують доповнення до санкційного списку. Він підкреслив, що для того, аби Україна могла застосовувати санкції, потрібні реальні докази. Ми по кожному випадку, коли наші політичні в'язні знаходяться або на території Росії, або на території окупованого Криму, намагаємося чітко з'ясувати на основі тієї інформації, яку отримуємо від рідних, на основі тієї інформації, яку отримуємо від міжнародних правозахисних організацій і адвокатів, побудувати чітко список. На місці викрадених в окупованому Криму людей може опинитися кожен. Біля Міністерства закордонних справ відкрилася вулична фотовиставка, присвячена кримсько-татарському активісту Ервіну Ібрагімову, якого викрили у травні цього року. В рамках виставки киянам показали на світлинах боротьбу кримсько-татарського народу за свої права. Комната в квартире, это его братишка, это он, где его ждут. Неизвестными людьми захвачен, насильно посадили в машину и увезли, и до сих пор его нет. Родители от горя почернели и ждут сына. Основна мета цієї виставки – привернути увагу до ситуації з кримськими татарами в Криму та підвищити рівень обізнаності про кримських татар, а таким чином і інтерес. І саме увага, ми віримо, до конкретних випадків порушень прав людини або до конкретних випадків незаконних ув'язнень, які відбуваються зараз в Криму, вона буде діяти. Это одно из самых мерзких преступлений оккупантов. Они отличаются даже вот от самых мрачных периодов советского периода, где даже при Сталине не практиковались такие вещи. В том, что этим занимаются именно официальные власти Российской Федерации, у нас нет никакого сомнения. Росія слабша за Сполучені Штати Америки. Про це під час останньої прес-конференції на посту президента країни заявив Барак Обама. Він застеріг американців не жити тими цінностями, якими живе нинішня Росія. Бо Владимир Путін намагається отримати вплив на США і таким чином послабити Штати. Пан Путін може послабити нас, як він намагається послабити Європу. Якщо ми повіримо, що залякувати пресу, саджати дисидентів, або дискредитувати людей за їхню віру, або за те, як вони виглядають, це нормально. І до новин з Криму. Комунальники, відповідальні за прибирання снігу в окупованому Криму, не впоралися з роботою. Голова окупованого Криму Сергій Аксьонов здивований відсутністю снігоприбиральної техніки та піску, якими мали посипати вулиці кримських міст.
В Симферополе уборка вообще не проводилась практически. Вчера мне Геннадий Сергеевич доложил, 24 машины, что убирают снег. Выездом на место 4 еле нашли. Ну, по нынешней ситуации. И то, где они работали, то есть как бы непонятно там в данном случае. Центральные улицы даже убрать не смогли. Рассказали, 700 тонн песка насыпали, вот там городские службы. Вот сейчас разговаривали с коллегами. Пусть проверят, куда его песок сыпать. Нигде не видел ни подсыпки, ни уборки, нигде. Поэтому не знаю, где там. Может, у себя возле дворов поподсыпали. У Керченців перегоріла електротехніка. Мешканці 2 будинків по вулиці Будьонного виявили зранку, що всі побутові прилади, під'єднані до розеток, перегоріли. Керченці впевнені, причина в перепадах напруги в електромережі. Близько 20 людей написали заяви на відшкодування збитків до Керченської районної електростанції. Мне повезло, что лифты погорели в подъездах, тепловой электросчетчик. Которые вы на дом собирали, на дом собирали деньги, да? с Украины, оплачивали всем кооперативным домом. Вот. Ну, одним словом, очень все нехорошо. Зарядное устройство к компьютеру сгорело, ничего проверять начали на других розетках, ничего не работает. Телефон сгорел, я считаю, что это вина полностью КРЭСа. Объявления не дали, выключение без конца. Смотришь, раз выключили, через 2-3 минуты включили. Так это вообще все перегорит у всех людей, все. А что ж нам делать? У Києві представили збірку «Казки кримських татар». Це видання – продовження серії «Казки народів світу». Творці книги, розповідають, обрали найулюбленіші серед кримських татар казки і робили прямий переклад. Тексти перекладали викладачі кафедри тюркології Київського університету імені Тараса Шевченка. Ми отримали якісні переклади тих казок, які дуже популярні у Криму і за межами Криму. Думаємо, що ці тексти будуть цікаві для українського читача. Тобто дуже складно було, по-перше, вибрати тексти. Які саме тексти ми візьмемо? Їх було багато, але треба було вибрати щось найбільш таке з родзинкою, найбільш таке, що буде і зрозуміле водночас, тому що якщо взяти щось дуже таке незрозуміле для нашої культури, його складно перекласти. Там багато реалій, багато якихось моментів. Це текст дитячий. Там є, як це, фантастичні моменти такі, їх важко трошки перекласти українською, тому що у нас трошечки по-іншому. Потім є моменти, це стосовно наших звичаїв. У вас трошечки по-іншому, у нас і по-іншому, тому що ми мусульмани, і є деякі моменти, зв'язані саме з релігією. «Мій Крим» – акція на підтримку кримчан і кримських татар стартувала в Чернігові. Для містян відкрили фотовиставку і показали художній фільм «Хайтарма». Детальніше розповість Ільвіна Сідбулаєва. Глянули, а ніде нема, не можемо ніде взяти. Прийшлось собственноручно. На виставку Світлана принесла національний прапор кримських татар. Пошила його до 72-ї річниці депортації. До Чернігова приїхала одразу після російської окупації Криму. Тут створила організацію «Кримська громада». Не маємо права сидіти, склавши руки. І доки Крим буде окупований, ми будемо виходити, ми будемо старатися працювати на те, щоб наша країна перемогла у цій війні. А ціль одна – Крим повернеться в Україну, і це має статися. Я пам'ятаю Лелю Мухаремовну, мені сказала, що якщо в житті нужно буде деньги, допомога спрятатися, вона мене спрячет, несмотря ні на що. Це єдине, мабуть, представники кримсько-татарського народу, які підтримували, защищали нас. Ни одни кумов'я, ни одни подруги з нами не общаються, вони вважають нас предателями. Російських військових перший я зустрів в Феодосії, потім я їх зустрічав в Приморському. За кращі умови життя феодосійцю пропонували перейти на біг окупантів. Капітан 3-го рангу Військово-морських сил України Юрій Літковець сподівався, що дадуть опір агресору і не допустять виведення українських військ з Криму. Але не сталося. Лише 10% воєнних залишилися вірним Україні, каже Юрій, але не сумує, захищає Україну на Сході. Потрібно не говорити, потрібно працювати і робити, щоб Крим повернувся. Закінчити війну на Сході і забрати Крим. От і все. На виставку люди зі свого архіву принесли фотографії, малюнки, картини, щоб сказати, Крим є в кожному серці. За словами організаторів, це відповідь на агресію.
Тих, хто обрав непростий для себе шлях повернення до Криму і зараз проживає разом з нами. Крим український. Ми переконані в тому, що і кримсько-татарський народ буде мати свою вільну землю, вільну батьківщину, сонячну. Те, що ви тут робите, оця акція «Мій Крим», це є якраз знизу і підкріплення політиків, і застереження політикам. Оці люди кажуть «Мій Крим». Ці люди говорять всім, і своїм правителям, українським політикам і всім іншим. Вони говорять, що за рахунок Криму ніхто домовлятися не буде і не зможе. Після виставки мешканцям Чернігова показали концерт і художній фільм «Хайтарман». Ельвіна Сідбулаєва, Іслям Пінка, Заман, АТР. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ільдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. Бережіть себе.